Я стою поряд з Ваганом Мамприловичем Нацаканяном, який є миколаївцем, який один з небагатьох, хто сьогодні залишився живий в Миколаєві після тієї страшної війни. Сьогодні в Миколаєві проживає 161 учасник бойових дій. Насправді Україна поважає цих героїв і не дивлячись на будь-які там погляди чи інсинуації стосовно історії, ми знаємо, що ці хлопці, вони є справжнім прикладом патріотизму і любові до батьківщини, справжніми українцями, героями України. Щоб ви ніколи не бачили того, що бачили ми. Живіть щасливо. Це мені вже мало залишилось жити. У заході взяли участь представники влади, учасники антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, учасники бойових дій на територіях інших держав, військовослужбовці, представники духовенства, миколаївці, молодь і старше покоління. Прийшли дуже почтити пам'ять наших. Прийшли вшанувати пам'ять наших дідів. Батьки у нас ще молоді, а от мій один дідусь загинув в перші дні війни на переправі. Другий дідусь дійшов до Берліна і повернувся. Він потрапляв в оточення, повернувся і прожив до 70 років. Тому ми й прийшли покласти квіти до вічного вогню. Біля меморіального комплексу на честь десантників загону Костянтина Ольшанського присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до постаменту. Загалом на території області 9 травня заплановано 166 масових заходів в 70 містах та районних центрах, говорить заступник начальника головного управління Національної поліції Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Безпосередньо в місті Миколаєві задіяно понад 500 співробітників всіх підрозділів, також для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки дорожнього руху. Задіяні спецпідрозділи роти поліції особливого призначення, тактико-оперативної роти управління патрульної поліції, рота Миколаїв і всі співробітники відділів поліції. Катерина Валеєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.